Те, що починалося з простого бажання зробити дику природу доступною для людей, переросло у всесвітній рух за збереження цих земель для майбутніх поколінь. Це місця, куди можна втекти від труднощів повсякденного життя, і які можуть стати натхненням для наших дітей. Це притулки для зникаючих видів та осередки наукових досліджень. Вони не лише дарують нам найбільше розмаїття життя на землі, а й регулюють наш клімат, очищують наше повітря, фільтрують нашу воду. Коли людство стало на захист цих диких місць, ми не уявляли, наскільки важливими вони будуть. Сьогодні вони є однією з останніх твердинь незайманої природи і дикого життя.